Дискримінація – це нерівне ставлення до людини або групи людей, обмеження у правах і свободах через певні захищені ознаки, до яких належать релігійні чи політичні переконання, стать, вік, інвалідність, стан здоров'я, етнічне походження, громадянство, сімейний та майновий стан, місце проживання, мова, сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність та інші ознаки. Та чи кожне обмеження прав є дискримінацією? З'ясуймо. З наступного місяця ви працюватимете на півставки, бо пацієнти відмовляються обслуговуватись у темношкірого лікаря. Загалом раджу шукати нову роботу. Але ж я один із найкваліфікованіших спеціалістів клініки. Обмежено право працівника на працю за ознакою раси та кольору шкіри. Це приклад прямої дискримінації. З людиною через притаманну їй певну ознаку поводяться менш прихильно, ніж з іншою особою в аналогічній ситуації. Ви нам не підходите, бо у нас молода команда. Обмежено право жінки на працю за ознакою віку. Це також приклад прямої дискримінації за ознакою віку, прояв ейджизму, який може стосуватися осіб різних вікових категорій. Ми хочемо влаштуватися до вашого садочка для дітей із порушенням зору. Але в моєї дитини цукровий діабет, і їй потрібне спеціальне харчування. Цього ми забезпечити не можемо. Обмежено право дитини на дошкільну освіту у зв'язку з притаманною їй ознакою, інвалідністю та станом здоров'я. Це приклад непрямої дискримінації. Ситуації, коли практика, правило чи критерії, які застосовуються до інших однаково, впливають на певних людей гірше, ніж на інших. Вкотре прошу не принижувати мене перед колегами і не наголошувати презирливо на моїй національності. Це викликає у колег зневагу до мене і завдає мені страждань. Обмежено право на працю, а також на повагу до гідності та честі людини через етнічне походження. А це приклад утиску, повторюваної небажаної поведінки, яка принижує людину через певну ознаку, в цьому випадку через етнічне походження. Наш навчальний заклад завжди підтримував традиційні сімейні цінності, тож закликаю вас переобрати старосту групи. Обмежено право студента на участь у громадському житті за ознакою сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Формами дискримінації є підбурювання до дискримінації та пособництво в дискримінації. Плекаючи расові, етнічні, релігійні, політичні, мовні упередження та дискримінуючи інших, пам'ятайте, що зазнати упередженого ставлення та постраждати від дискримінації може кожен.